цей рік став дуже успішним для ринку акцій. У середньому він подвоїв свої показники, перетнувши межу в 1600 пунктів за індексом української фондової біржі. А отже, майже дійшов до рівня 2007 року. За нашими розрахунками, український фондовий ринок, в принципі, дійшов піку. Можливо, так, він повернеться до 1600, але далі ми зростання не бачимо на найближчий час. Тобто наступне зростання його вже можна очікувати в 2010 році. Із минулого тижня обсяги ринку дійсно скорочуються. Індекс української біржі знижується на 5%, ПФТС – на 2%. Такого падіння не було протягом останніх 3 місяців. І все ж чимало фахівців переконані, зростання триватиме. Вартість багатьох компаній, так, вона вже збільшилась вдвічі. Але, як я вже казав, що порівняно з піковими значеннями, вона все ще є 60-70% нижче. Сходяться експерти на одному. Відчутне зростання акції припаде на другу половину наступного року. Саме тоді, за прогнозами, має перейти до тями банківський сектор, а з ним і кредитування економіки. UBR.UA. Відеоресурс ділового життя.